Усім привіт! Давненько я для вас не знімав рубрику «Алі-патруль». А що таке за рубрика «Алі-патруль»? Це коли я випадково на Аліекспрес щось якесь цікаве бачу, новинку якусь, чи може ще просто якийсь цікавий апарат, і вам про неї розповідаю. Так от сьогодні, подивіться уважненько, що у нас сьогодні. 8849 Shark. Хто не знає, це Unihertz танк, можна так сказати, але це вже нова модель лінійки Shark. Я насправді здивований, тому що цей смартфон вже продається на той момент, коли я записую відео. Зазвичай ці моделі раніше вискакують, і я хоча б знаю, що такого-то числа можна його замовити. А тут я заходжу, а він вже декілька днів як продається. Тому поспішив записати для вас це відео, можливо, вам також буде цікаво. Спершу скажу, що цікавого. Дві основні ключові фішки. Перше, процесор Dimensity 8200, тобто самий потужний процесор, який мають зараз захищені смартфони. І другий момент – це ціна. На цю ціну не дивіться. Якщо ви зайдете, нажмете «Купити зараз» і побачите, яку ціну вам запропонує AliExpress, ви будете в шоці. Ключовий момент, ради чого мені дуже подобається компанія Unihertz, як вони роблять свою політику на AliExpress. Вони дозволяють витрачати дійсно дуже багато монеток, які у людей, які користуються додатком AliExpress, у вас по-любому ці монетки є. У мене їх дуже багато, в мене їх там більше $100 тих монеток. І на цей смартфон, по-моєму, там в районі $15 тільки за монети можна скинути. Плюс є ще промокод від продавця. Коротше, можете зайти подивитись, скільки конкретно вам дасть AliExpress купити за скільки цю модель. Але повірте, це буде менше $300. І от тепер ми з вами уважненько, коротенько пробіжимось по характеристикам. Перше, що я вам скажу, візуально ви бачите, так, це лінійка танків, тут нема чого приховувати. Але в цьому смартфоні не буде, звичайно ж, проєктору, тому що ціна на старті менше $300, я ще раз вам нагадаю. Що ми отримуємо ще, окрім топового процесора? То, в принципі, вже цього достатньо, але давайте коротко все-таки пробіжимось. 50 мегапікселів камера. Така ж сама, як на Unihertz Tank 3S. Це непогана камера. 64 мегапікселі для нічної зйомки. Android 14, Bluetooth 5.3. 50 мегапікселів, до речі, також фронталка. Уже непогано, як за $300. І, звичайно ж, так як процесор у нас топовий, він підтримує сучасні стандарти пам'яті. В даному випадку у нас UFS 3.1 буде пам'ять постійна і LPDDR5 оперативна пам'ять. Це дуже круто. По дисплею в мене єдина є не те, що претензія, більше питання. До речі, я так, звичайно ж, я замовив цей смартфон буквально перед записом цього відео. Цей смартфон я замовив. На огляді він буде в вересні місяці без проблем. Щодо екрану. Якщо ви пам'ятаєте, то в Unihertz Tank 3 був трошки якийсь дурнуватий сенсор. В Unihertz Tank 3 Pro він був вже трошки не такий, він був вже нормальний. Що ми маємо? Із важливих фішок це досить великий запас яскравості, 580 ніт, класична роздільна здатність, Full HD+, ну і розмір 6,8 дюймів. Ну і, звичайно ж, 120 Гц має бути тут частота оновлення, чомусь я цієї інформації тут... А, ось вона, 120 Гц. Але цікаво, наскільки буде неглючним сенсор. Якщо таке, як в третьому танку, ну, не сказав би, що це прям ігровий смартфон. До речі, так, забув вам на початку сказати, цей смартфон позиціонується як ігровий виробником. Ігровий захищений смартфон, отак. Тут у нас 15600 мАч акумулятор, 66 Вт зарядка дротова. Коротше, все те, що нам необхідно, і я вважаю, що якщо дивитися на смартфон з точки зору саме просто хорошого захищеного смартфону з потужним процесором, то, по-моєму, от під кінець року більш цікавої моделі реально немає. Тож, давайте в двох словах підсумуємо. Це найпотужніший захищений смартфон. Коштує він менше $300, якщо замовляти на AliExpress. Так, можливо, гривень 700-800 заплатите мито, але це не критично. У вас все одно він вийде в $300. І це супер ціна, тому що продавати такий смартфон, ну, явно будуть 16-17 тисяч і більше. Це дійсно потужний смартфон, і я вважаю, він вартий уваги. Єдине, що мені дуже важливо, перевірити його тротлінг і перевірити його сенсор. Саме заради того я його і замовив. Тож пишіть, як вам цей смартфон, пишіть коментарі, обов'язково поспілкуюся з вами, ну і підписуйтесь на канал, тому що про отакі цікаві новинки я спочатку розповідаю, коли їх знаходжу на AliExpress, а потім я їх замовляю і я вживу вам про них також розповідаю. Тож, будемо на зв'язку. Бувайте!